Так, вітаю. Марафон «Єдині новини» триває. Сьогодні до 22-ї години в ефірі ICTV та СТБ. Залишатися в укриттях, слухати повідомлення обласної міської влади та не поширювати фото наслідків обстрілів у соцмережах закликали у Львові. Через сьогоднішні два ракетні обстріли рашистів у місті постраждали 5 львів'ян. Цю попередню інформацію повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Деталей, куди поцілив ворог, міська влада не озвучує, аби таким чином не стати коригувальниками вогню. Інформація, що було влучання в житловий будинок чи інші об'єкти інфраструктури, не підтвердилася. Але загроза ракетного удару залишається, тож влада просить львів'ян залишатися в укриттях. Рашистам сьогодні вдалося завести свою техніку на територію Славутича. Та жителі міста одразу зустріли путінські танки та БТРи протестом, зупиняючи окупантів власним тілом. Загарбники вдалося до випробуваної тактики терору. Викрали міського голову Юрія Фомічева та намагалися розігнати пострілами та світлошумовими гранатами мирні мітинги цивільних. Деталі в сюжеті. Славутич, вийшов зустрічати міського окупанта. Рашисти з самого ранку почали заводити свою техніку у Славутич, але містяни вже були готові. На вулиці вийшли тисячі людей з патріотичними гаслами та жовто-блакитними стягами. Цивільні впевнено пішли на броню. Поки одна частина людей блокувала рух техніки, інші зібралися на центральній площі з величезним державним стягом і заспівали гімн. Русофашистам такий патріотизм та волелюбність незнайомі, тому вони застосували проти мирного населення світлошумові гранати та почали стріляти. За попередньою інформацією, серед цивільних є поранені, та це хоробрих жителів Славутича не зупинило. Мітинги тривали. Тоді окупанти викрали міського голову Юрія Фомічева, сподіваючись, що це зупинить містян. Але люди, навпаки, почали вимагати звільнення очільника міста і добилися свого. Після обіду вони повинні виїхати з міста геть, залишити один блокпост, і в місті їх не буде. Ми маємо свої руки, свої мозги і свої серця. Це головне, що в нас є. І любов до України, до Славутича, це точно, це точно. За останніми даними від мера Славутича, місто все ж залишається окупованим, але обласна військова адміністрація вже працює над організацією гуманітарного коридору. Водночас народ готовий продовжувати боротьбу та підкорятися порядкам освободітелей не збирається. Слава Україні! Слава нації! Єгор Ромахлов, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Чернігів окупанти рознесли майже вщент. У місті лишилося менше половини жителів. Лише легше порахувати цілі будинки, ніж зруйновані, розповів міський голова Владислав Атрушенко. Рашисти вбили понад 200 цивільних. 44 поранені настільки тяжко, що без евакуації не виживуть. Зараз у Чернігові перебуває 130 тисяч жителів. Місто в оточенні. Ворог свідомо знищив міст, який з'єднував місто з київським напрямком. Доправити гуманітарні вантажі нереально, як і евакуювати людей. Але збройні сили Чернігів боронять попри все, як і навколишні села, які окуповані росіянами. Місто тримається завдяки волонтерам і Збройним силам України. Ще є доволі потужний партизанський рух, який теж не залишає спокою ворога. Найгірша ситуація в населених пунктах, які знаходяться біля міста Чернігова, в яких знаходяться регулярні частини москальської мразоти, і, на жаль, в які ми зараз не маємо доступу. Окупанти не пускають колону з українцями до Запоріжжя. Про це повідомив очільник військової адміністрації Донеччини Павло Кириленко. Людей вивезли з Маріуполя через Бердянськ. У колоні також карети швидкої з пораненими дітьми. Загарбники зупинили транспорт біля Васильівки, почали його ретельно перевіряти. Утворився великий затор, тому більше автобуси з Бердянська не виїжджали. І от як щойно повідомив Павло Кириленко, колона таки змогла рушити до Запоріжжя.
В Україні водіїв, яких ловлять за кермом на підпитку, конфісковують авто на користь Збройних сил України. Закон дозволяє правоохоронцям одразу забирати автомобіль п'яниці на штрафмайданчик, а потім їх передають військовим. Автопарк ЗСУ поповнився вже десятками машин-порушників. Взагалі, воєнний стан передбачає, що у цивільних можуть вилучати їхні приватні чи службові авто на потреби війська. Це цілком законно і вимушено. Прохання ставитися до цього з розумінням. Утім, війна не означає анархію. Хто та за яких умов може забрати ваш автомобіль? З'ясувала Наталя Кулик. Це молода родина маріупольців. Їм пощастило вирватися зі справжнього пекла, коли путінська орда лише почала зазіхати на Маріуполь. Їхня домівка вже вщент розтрощена. У родини було 5 автівок, на 2 виїхали. 3 без роздумів залишили військовим, які героїчно боронять Україну. Туда на передовую, именно на сам передок, людям уже возили, нашим военным возили люди боеприпасы в гражданских автомобилях. Вот, я думаю, что наши машины занимались этой задачей тоже. Павло свої автівки віддав добровільно, але воєнний стан передбачає, що транспорт цивільних можуть і примусово вилучати на потреби армії. Юристи пояснюють, це законно. Відмовити громадянин не може, але власнику обов'язково заплатять грошову компенсацію за авто після завершення війни. Зупинити вас на вулиці, блокпості і вимагати віддати авто ніхто не має права. Це рішення ухвалює лише вище командування ЗСУ, а у зонах, де немає бойових дій, воно погоджується з місцевими адміністраціями. При вилученні вам мають показати цей документ. Сфотографуйте його про всяк. Неможливо, щоб вас просто зупинили і вирішили вилучити ваше майно. Має бути прийнято відповідне рішення. Або вони повідомлять, що вони приїдуть, да, за місцем реєстрації, і особа має забезпечити, щоб майно було в відповідний день та час знаходитися, або ж можуть також вказати, куди особі треба доставити майно. Перед вилученням авто незалежний експерт має оцінити його вартість. Або ж суму власник може узгодити безпосередньо з військовим органом. Це розмір відшкодування, яке потім отримаєте. При передачі обов'язково потрібно укласти акт про відчуження майна. Це основний документ. Якщо військові відмовляються його укладати, робіть це самі. Зразки є в мережі. У акті пишіть усі зауваження, залучіть свідків. Якщо, наприклад, ви бачите, що оцінка не була проведена, да, у вас є акт, пишіть в акті, оцінка не проводилась. Або пишіть, я з оцінкою не згоден, мій автомобіль коштує більше. Нині вимушено відчужують в основному автопідприємців, комунальних та держорганів. Але поки масової потреби немає, бо люди активно віддають самі. 15 легковиків власних і службових добровільно віддали чиновники у Черкасах на потреби тероборони. Сьогодні всі громадяни нашої України повинні зрозуміти, що окупанти крокують по нашій землі. Я вам скажу, що ці автівки і все інше майно, воно в окупації не потрібне. Сьогодні кожен громадянин України повинен прикласти максимальні зусилля, щоб здобути перемогу. Раніше арештовані та конфісковані авто українським бійцям передає Мін'юст. Великі українські компанії добровільно віддають сотні вільних машин на потреби армії. Спільна біда єднає українців, і це теж потужна зброя проти ворога. Наталя Кулик, Ірина Цимбал та Людмила Цимбалюк. Факт ICTV. Єдині новини. Уряд розпочав масштабну програму допомоги переселенцям. Усі, хто вимушено покинув свої домівки через бойові дії, можуть отримати щомісячну допомогу – 2000 гривень. Зробити це можна через застосунок «Дія» із 30 березня. 3000 є змога отримати на кожну дитину у сім'ї біженців. Потрібно лише стати на облік, подавши заяву до ЦНАПу, органів соціального захисту або дистанційно через портал «Дія», одержати довідку та подати заяву на отримання допомоги. Кошти надходитимуть на один місяць довше від тривалості воєнного стану та не залежать від інших видів соціальних допомог. Завдяки програмі «Прихисток» компенсацію можуть отримати і люди, які розміщують переселенців. На спеціальному веб-ресурсі можна внести інформацію про наявне житло, кількість переселенців, які перебувають в оселі, та податися на допомогу від держави. Зокрема, на 450 гривень на місяць за кожну особу претендують громади, які надають для цього комунальні установи. Та сім'ї, які приймають біженців у власному домі. Кошти можна спрямувати на компенсацію вартості комунальних послуг. Також завдяки сайту «Прихисток» біженці можуть знайти житло, а власники – розмістити оголошення.
впевнено тримаємо оборону, йдемо у наступ та знищуємо ворога. У Генеральному штабі ЗСУ повідомили, за минулу добу наші захисники знищили 14 танків та 15 броньованих машин, 42 одиниці автомобільної техніки. Наша протиповітряна оборона знищила 2 гелікоптери, стільки ж літаків та 3 безпілотники. Рашисти втратили близько 300 бійців. А загалом рашистська армія за 31 день війни залишилася без понад 16 400 вояків, 1640 броньованих машин, 575 танків, майже 300 гармат, 51 засобу ППО, 117 літаків, 127 гелікоптерів та 7 кораблів. І поповнити свої втрати техніки у ворога не вийде, адже розпіарена танкова армія розграбована вщент. Українська розвідка повідомляє, окупанти намагаються відновити законсервовану техніку і вивести її на фронт. Та тільки-но загарбники відкрили свої склади, виявилося, що переважна частина машин – просто металобрухт. Зокрема, з більшої частини танків та БТРів вкрадені оптичні прилади та електроніка, яка містить цінні метали. Наприклад, у 4-й танковій дивізії РФ з 10 розконсервованих машин тільки одна була у більш-менш бойовому стані. Ця новина неабияк розчарувала одного з рашистських командирів танкового полку, і той наклав на себе руки. Росія вже зазнала стратегічної поразки в Україні, а всі намагання захопити Київ та десятки обласних центрів зупинені. Тож не дивно, що російські загарбники, аби виправдати свої невдачі, заговорили про зовсім інші плани і наміри, значно скромніші. Мовляв, хотіли лише вийти на межу Донецької та Луганської областей. Голова постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО, народний депутат Єгор Чернєв, переконаний, перемога буде за нами, і ми обов'язково повернемо усі тимчасово окуповані Росією території. Вже ніхто не говорить про капітуляцію України, про перерозподіл світу за баченням Росії, а вони поклали 16 тисяч своїх солдатів та офіцерів, спалили безліч своєї техніки лише для того, щоб забрати декілька районів Донецькій та Луганській областях. Клоуни. Що я можу сказати? У столиці вже понад 500 бомбосховищ облаштували мережею безкоштовного Wi-Fi. До місцевого проєкту долучилися 23 провайдери. Вільний доступ до інтернету дозволить школярям навчатися в онлайн-школі, а їхнім батькам, якщо вони працюють дистанційно, виконувати свою роботу, не виходячи з укриття. Більш детально у сюжеті Владислава Круглова. Ідеально працює інтернет. Вон, бачите, мобільного інтернету тут немає, а такий інтернет тут є повністю рисочки. Вчителька Вікторія вже місяць живе в глибокому укритті. Покидає його лише, щоб запастися харчами і попрацювати з учнями в онлайн-режимі. Та під час кожної тривоги навчання доводилося переривати, адже в бомбосховищі немає ні інтернету, ні зв'язку. І ось сьогодні в її підземеллі свято. Провели Wi-Fi. Зараз я так дуже сподіваюся на те, що з інтернету ми працювати почнемо, і діти почнуть навчатися в школі. Це буде і швидше, і краще, і спокійніше. Низка київських інтернет-компаній у час війни безкоштовно встановлює обладнання та під'єднує укриття до Wi-Fi. Ремонтні бригади протягом робочого дня проводять інтернет до десятків бомбосховищ по всій столиці. Річно ми більше 30, більше 30 вже підключили або біжиш. Бо по більшій часті ми займалися ремонтом, і зараз ремонтували інтернет. Зараз по більшій часті якраз підключаємо тільки убіжище. До міського проекту підключення безкоштовного Wi-Fi у бомбосховищах долучилося 23 столичні провайдери. Більше 1000 заявок вони обробляють. Зараз вже 650 сховищ підключено. Будь-який доступ до інформації – це мета якраз освіта і доступ до адекватної необхідної інформації. На сьогодні вже відновлено онлайн-навчання. Бомбосховищем для киян слугують і станції метрополітену. Всі вони мають доступ до інтернету завдяки мобільній мережі та Wi-Fi. І це допомагає людям отримувати оперативні новини та навіть дистанційно працювати. Як приклад, волонтери координаційного штабу М, що допомагають територіальній обороні. Вони з першого дня війни прямо з підземелля займаються логістикою та цілодобово керують гумдопомогою. Пріоритетніші цілі – зв'язуватися з усіма нашими колегами, друзями по всій країні і за кордоном, шукати, надсилати запити, шукати автівки, домовлятися про поставки, про перевезення, оформлювати документи. Все це ми можемо робити з підземелля.
Загалом у столиці всі станції метрополітену мають доступ до швидкісного інтернету. Чого не скажеш про бомбосховища, яких у місті налічується понад 5 тисяч. У КМДА обіцяють провести інтернет в усі укриття, де є потреба. Тому закликають людей звертатися до місцевої влади телефоном чи через додаток «Київ цифровий», у якому можна подати заявку на підключення підземелля до Wi-Fi. Протягом 3 днів з вами зв'яжуться та безкоштовно підключать інтернет. Владислав Круглов, Євген Тур, Дмитро Кобзар. Факти ICTV. Єдині новини. Це все, що встигаємо розповісти, але наступний випуск новин уже за 15 хвилин. А зараз час важливих інтерв'ю